У Золочівському районі проведено ремонт дороги в селі Хильчиці. Дорогу зроблено за кошти обласного бюджету, а також до фінансування ремонту дороги долучилися коштами приватні компанії «Коудайс Україна» та «Демікс», які є одними із найбільших платників податків в районі. Як бачите, ми знаходимося вже на закінченні ремонту дороги, яка межує між селом Хильчиці і підприємствами. Фірма «Коудайс Україна» «Демікс» співфінансували цю дорогу. Також дякую їм Львівській обласній державній адміністрації і Золочівській районній державній адміністрації за підтримку. Недавно в Золочівському районі був реалізований проект з капітального ремонту дороги «Хильчицький-комбікормовий завод». Дорога була відремонтована за кошти обласного бюджету і з співфінансуванням компанії «Коудайс Україна», більш відома в Золочівському районі як «Демікс Україна». Сума фінансування обласного бюджету була 1 мільйон 245 тисяч гривень. Компанія «Коудайс Україна» доклалася на паритетних умовах значною сумою коштів до співфінансування цього проекту, за що я вдячний керівництву компанії. Сподіваюся, що така традиція буде також підтримана іншими промисловими об'єктами в нашому районі. Пріоритетом нашої роботи є якраз зведення і сполучення тих промислових великих об'єктів, великих платників податків, якісними автошляхами для того, щоб дати змогу розвиватися бізнесу і ще більше наповнювати місцеві бюджети податками. В планах є ремонт ще однієї дороги – кільцевої дороги біля Золочева. У нас в планах є відремонтувати Золочівську окружну, яка з'єднує Тернопільську дорогу і веде аж до Київської об'їзної. В планах також є і ремонт нашої кільцевої дороги, яка має маркування Ясенівці-Хильчиці. До слова, там же є створений проект. Зараз проходить експертизу. І сподіваюся, що вже ближчим часом ми зможемо оголосити тендер на відбудову і ремонт цієї дороги.